Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський вигнав легенду команди з клубу. Андрій Ярмоленко незадоволений ставленням до нього. Пеп Гвардіола вирішив підписати зірку збірної України. Президент Полісся заплатив гроші команді супернику після зіграного матчу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Буковині заборонили приймати вдома «Динамо Київ» у матчі Кубка України з футболу. 23 квітня в півфіналі Кубка України Буковина буде приймати «Динамо». Але оскільки стадіон в Чернівцях не відповідає необхідним вимогам, то керівництву Буковини треба було оперативно визначитися з тим, де зіграти з киянами на нейтральному полі. Як стало відомо з офіційних слів представників Буковини, було досягнуто домовленості, що цей поєдинок відбудеться на Львівському стадіоні «Україна». До речі, вибором Буковини повинні бути задоволені динамівці. Вони 23 квітня зіграють півфінальний поєдинок і залишаться у Львові для підготовки до битви з Шахтарем 26 квітня, уникнувши логістичних проблем. Пеп Гвардіола вирішив підписати зірку збірної України після матчів з Бельгією. Український воротар мадридського «Орла» Андрій Лунін може влітку залишити клуб. За інформацією видання «Єнотісес», великий інтерес до українського воротаря виявляє англійський клуб «Манчестер Сіті». В англійській команді планується велика перебудова складу, і наставник Пеп Гвардіола вважає Луніна ідеальним кандидатом на оновлення воротарської позиції. Особливо Гвардіолі подобається гра ногами від нашого кіпера, а також його чудова реакція при виходах 1 на 1. Відзначимо, що у цьому сезоні Лунін провів 11 поєдинків за «Реал», пропустив 15 голів та 4 рази відіграв на 0. УЄФА заплатив більше 5 мільйонів євро Росії. Стало відомо, що за підсумками минулого сезону Російський футбольний союз отримав від УЄФА 5,5 мільйонів євро в рамках платежів солідарності. УЄФА заплатив 3,3 мільйони на фінансування клубів, які не беруть участь у Єврокубках, а також 1,5 мільйона на фінансування різних російських збірних. Ще 700 тисяч Російський футбольний союз отримав на розвиток дитячого футболу у Росії. Окрім того, президент УЄФА Олександр Чеферін заявив, що у випадку підписання мирної угоди росіян одразу повернуть у футбол та відновлять усі заборони для російських команд, збірних та гравців і дітей. Друзі, якщо вважаєте ганебними подібні дії від УЄФА, то поставте лайк цьому відео. Легенда Шахтаря розкритикував головного тренера команди Марину Пушича. Екс-гравець гірників Тарас Степаненко відреагував на заяву головного тренера донецького Шахтаря Маріна Пушича про те, що команда не бореться за чемпіонство в УПЛ. Цитуємо Степаненка. «Мені це не сподобалось, якщо чесно, я за свій час перебування в Шахтарі від жодної людини такого не чув. Луческо перекрутив би як хочеш, але ніколи б не сказав, що не будемо боротися за чемпіонство. Вважаю, що це неправильно. Шахтар завжди бореться за перше місце. Треба боротися до кінця. Ми бачили, як Динамо 2 гри поспіль очки втрачало. У Динамо теж зараз не все добре, є проблеми зі складом і грою. Все може бути, тому треба боротися до кінця», заявив легенда Шахтаря Тарас Степаненко. Віктор Циганков отримав чергові проблеми зі здоров'ям в Жироні. В Іспанії повідомили причину, чому український вінгер Жирони Віктор Циганков не потрапив до стартового складу своєї команди на матч 30-го туру іспанської Ла Ліги з Алавесом. За інформацією видання Communiate, екс-гравець київського «Динамо» переніс дуже важку гарячку, через що пропустив декілька тренувань. У зв'язку з цим тренерський штаб Жирони вирішив не ризикувати здоров'ям українця і залишив його на лаві запасних. Віктор все ж таки на поле у цьому матчі вийшов. На 68-й хвилині він замінив Доні Ван де Бека, але не зміг допомогти своїй команді уникнути поразки з рахунком 0-1. Зараз Жирона пробуває аж на 13-му місці, і, на жаль, для їх фанів залишиться без Єврокубків в наступному сезоні. Президент Полісся заплатив Вересу гроші після матчу Кубка України. 2 квітня відбувся матч четвертьфіналу Кубка України, якому зустрілися Рівненський Верес та Житомирське Полісся. Підопічні Мадашу здолали суперника з мінімальним рахунком 1-0. Спочатку планувалося провести платну трансляцію цього поєдинку, але перед початком зустрічі прес-служба господарів оголосила, що всі охочі зможуть переглянути четвертьфінал Кубка безкоштовно на YouTube-каналі. Виявилося, що президент Полісся Геннадій Буткевич попросив свого колегу з Вереса Івана Надєїна показати матч безкоштовно. Після поєдинку Житомирський клуб заплатив гроші та компенсував супернику усі фінансові витрати на трансляцію. Таким чином, президент Полісся хотів показати, що футбол в Україні для всіх, а не лише для обраних.
Андрій Лунін пропустить матч Ліги Чемпіонів між Реалом та Арсеналом. Окіпер Реала Андрій Лунін не допоможе своїй команді у першому матчі 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів проти Арсенала. Про це стало відомо завдяки соціальним мережам Бланкос. Мадридський клуб опублікував заявку на майбутню зустріч з канонірами в головному Єврокубку. І в ній не виявилося 26-річного українця. Але при цьому там з'явився Тібо Куртуа, який не виходив на поле після першого матчу плей-офф Ліги Націй між Україною та Бельгією. Нагадаємо, що Лунін зазнав пошкодження під час матчу відповіді півфіналу Кубку Іспанії проти Реал Сосєдада. За попередніми оцінками, українець може залишитися поза грою близько 4 тижнів. Карпати і Львів планують викупити зіркового легіонера. Керівництво Львівських Карпат розглядає варіанти викупу бразильського півзахисника Бруніньо, який нині виступає за Левів на правах оренди, повідомляє Віктор Вацко. За інформацією джерела, бразильський хавбек може залишитися у львівському клубі на постійній основі. Керівництво Карпат розглядає варіант викупу 24-річного футболіста в Атлетіко Мінейро за суму близько 1 мільйона. Нагадаємо, Бруніньо приєднався до львів'ян у вересні 2024 року на правах оренди. Бразильський півзахисник провів 17 матчів за Карпати, у яких забив 7 голів та записав на свій рахунок 1 результативну передачу. Відбулися матчі 23-го туру Української прем'єр-ліги. Лідер УПЛ «Динамо Київ» вдома на стадіоні Лобановського без особливих труднощів здолала лівий берег з рахунком 2-0. Голи за динамівців забивали в цьому матчі Андрій Ярмоленко і Микола Шапаренко. Відзначимо, що для Миколи Шапаренко це перший гол за останні 5 місяців у складі «Динамо». Також у цьому матчі у складі киян дебютував захисник Валерій Лучкевич, який наприкінці другого тайму замінив Олександра Караваєва на 87-й хвилині. Перемога «Динамо» над лівим берегом стала 40-ою для наставника білосиніх Олександра Шовковського у чемпіонатах України. Причому ювілейну вікторію він відсвяткував у 51-му матчі, на 1 гру раніше, ніж легендарний Валерій Лобановський. Таким чином, Шовковський побив досягнення Лобановського. Втім, після поєдинку наставник киян залишився не до кінця задоволений діями своєї команди, особливо центральним захисником клубу Тарасом Михавко, якому порадив купити окуляри, щоб краще бачити футбольне поле та не помилятися на пустому місці. А от вінгер динамівців Андрій Ярмоленко після поєдинку теж залишився незадоволеним, але не грою, а ставленням до себе з боку молоді. Ярмоленко попросив більше поваги до нього з боку вболівальників, адже, на його думку, молодь повинна поважати таких ветеранів, як він. Андрій Миколаєвич заявив, що ніхто не має права називати його Ярмолою, враховуючи його поважний вік. Виграла свій матч УПЛ і Олександрія. Команда Ротаня вдома в тяжкій дуелі здолала Кривбас Юрія Вернедуба з рахунком 1-0 завдяки голу у другому таймі від Безери та зберегла відставання від Динамо Київ у 4 очки. Перемогою 23-й тур завершив і донецький Шахтар. Команда Пушича вдома розгромила Верес з рахунком 3-0. Забивали Кевін, Судаков та Трауре. Втім, це особливо не допомогло гірникам покращити ситуацію в турнірній таблиці. Відставання від Динамо Київ залишається тим самим – 10 балів. І зараз найголовніше завдання для команди Пушича – витіснити Олександрію з другої сходинки, щоб потрапити хоча б в Лігу Європи. Друзі, а хто, на вашу думку, займе друге місце в чемпіонаті України – Шахтар чи Олександрія? Напишіть вашого фаворита в коментарях до цього відео. Екс-зірка «Динамо Київ» Георгій Бущан розповів, що образився на головного тренера киян Олександра Шовковського. Нагадаємо, в одному з останніх інтерв'ю Шовковський сказав, що Руслан Нещерет вже останній рік-півтора був готовий грати першим номером в «Динамо», але йому доводилося ставити Бущана через його досвід та статус, а також вказівки з боку інших. Бущану не сподобалося це висловлювання Шовковського, який фактично поставив хрест на виступах воротаря за «Динамо Київ». Цитуємо Георгія. В першу чергу для мене Шовковський – це легенда «Динамо», збірної та українського футболу. Я не був його конкурентом, тому що він тренувався, а я був десь поряд. Мабуть, я теж тоді був готовий грати, але не грав тоді, коли грав Шовковський. Щодо цих слів, то мені було дуже прикро це чути. Якось нелогічно виходить, що сильніша людина не грала, бо була людина досвідчена. Мені було трошки неприємно. Багато чого почали говорити, коли я поїхав. Але я ж не на місяць поїхав чи на Марс. Всі мене забули якось чи недооцінюють, не можу зрозуміти. Мені дуже прикро, сказав Георгій Бущан. Насправді хотілося б більше поваги до Бущана з боку керівництва та тренера «Динамо», адже Георгій дуже багато зробив для клубу, в тому числі врятував команду у тяжких моментах своїми сейвами. Слова Шовковського про те, що Нещерет був готовий ще рік тому, виглядають, м'яко кажучи, не дуже коректно.
Бо звучить це так, ніби Бущан грав тільки тому, що так треба було, а не через свій рівень гри. Це демотивує, особливо коли мова йде про людину, яка стільки років віддала клубу і ніколи публічно не скаржилася. При всій повазі до Нещерета, але поки він не досяг і половини того в кар'єрі, чого досяг Бущан. Він ще досить молодий, а Бущан – це зрілий кіпер, який ще точно не сказав свого останнього слова у футболі. Друзі, якщо вважаєте Бущана одним з найкращих голкіперів Динамо Київ у 21 столітті, то поставте лайк цьому відео. А також не забудьте підписатися на канал та залишати ваші коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!